Назарчику! Невже знову захворів? Я не Назар! Я на Зафрон! От який бадьорий! Я ж тепер на Зафрон! Справді, при перших симптомах застуди допомагає Назафрон. Назафрон! Я супергерой! Треба маленькому Ромчику Назафрончику для профілактики закапати. Назафрон – противірусний засіб для лікування і профілактики грипу та застуди. Назафроном ми захищені від застуди. Назафрон – наш супергерой. Від фарма.